Осіння депресія, або як її називають лікарі, сезонний афективний розлад може погіршити якість життя, відбити бажання щось робити та навіть радіти життю. За статистикою, зазначають психотерапевти, цей розлад діагностують у 5% людей. А найчастіше він настає внаслідок саме сезонних змін. Коли стає менше сонця, коли менша температура, менше взагалі цього світла, зрештою вітаміну Д, серотоніну, який виробляється, як тонізуючий, енергізуючий нейромедіатор, то тоді маємо таке відчуття от вялості, сонливості, можливо, десь там дратівливості і таке неприємне відчуття. Це теж такий дзвіночок про себе. От якщо послухати саме слово депресія, це прес. Тобто десь людина набирає забагато пресі і потім з ними просто не справляється. А відповідно й негативно впливає на працездатність людини. В українському народі геніально кажуть, робить як тіло без душі, ходить як тіло без душі. Воно приблизно так виглядає. Тобто теоретично людина може працювати, може щось виконувати, але це буде механіка. А десь її думки, ресурси будуть не туди, ну і зрештою це буде не та сила, не та енергія, не ті відчуття, абсолютно не той рівень, навіть наскільки вона може. Так? Бо це досить виснажлива внутрішня боротьба, конфлікт між якимись заборонами, між якимись там заборонами навіть хотіти, радіти. Людям, які відчувають осінню депресію, психотерапевтка рекомендує почати із самоаналізу та щоденної оцінки свого самопочуття по 10-бальній шкалі. І чим вищий бал, тим більше у них сил впоратись із депресією без візиту до спеціаліста. Радять брати більше сонечка. Тобто, якщо є сонце, погода і фізичної активності, навіть на рівні того, що гормоналка і тіло потребує повітря, руху і просто сонячної енергії. Якщо брати позитивну психотерапію, то ми акцентуємо на тому, чи все гаразд у нашому тілі, як воно почувається, можливо, десь треба трошки його підтримати, можливо, десь треба їжу, сон, активність, відпочинок обов'язково повноцінний, хороший. Та коли на дворі не сонячний день, зазначають лікарі, сонце повинно бути у нашій тарілці. Стосовно харчування різноманіття і різнобарв'я, тобто, щоб перед нами, на тарілці були різні кольори. Це важливо. Тобто, якщо їжа, яка буде на тарілці, буде випромінювати оці кольори, нам вже буде легше. Найперше, що повинно бути у нашому раціоні, кажуть дієтологи, це різноманітні яблука та виноград. А серед, щоб різні види були. Різноманіття овочів, які є. Пам'ятати про листові, такі як зелений салат, латук. Пам'ятати про брюссельську капусту. Вона має багато вітаміну В12, який якраз допомагає тримати наш настрій під контролем. Скумбрія, оселедець, якщо є можливість, тунець, лосось. Це важливо. І наші горіхи, тобто традиційні волоські горіхи, льон, те, що є на Україні, вони також мають гатримати. І це своєрідний такий захист і допомога, щоб не потрапляти в цю депресію. Дуже важливу роль у покращенні свого самопочуття відіграє і наше середовище. Мова йде про найближчих для нас людей. Наша зграйка, з якої нам тепло в будь-яку погоду. Родичі, друзі, знайомі, сім'я, кохані. Але зграйка є, і вона така от міцненька. Коли менше такої енергії зовнішньої, то є радість взаємодії, є радість святкування, є радість того, що добре жити, весело жити. І воно наповнює такою внутрішньою радістю, навіть тоді, коли на дворі сумно, темно і похмуро. Також психотерапевтка радить не переставати мріяти, гуляти на свіжому повітрі, хвалити себе за виконані справи та за можливості відправлятись на відпочинок. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».